наразі час новин у студії «Правда» тут Ольга Веремій. Про те, чим вже встиг здивувати четвер 7 лютого, поговоримо просто зараз. Про головні події України та світу, в тому числі і про таке. Російська Феміда знову судить полонених українських моряків. Суд Москви розглядає апеляції на продовження арешту. Роботодавці заборгували українцям зарплатні аж на 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Хто серед лідерів антирейтингу? Гучна та скандальна заява Дональда Туска. Як, на його думку, пов'язані пекло та Брекзіт? Уже понад 2,5 місяці 24 українських моряки перебувають у російському полоні. Сьогодні вкотре їх судитиме Феміда окупантів. Зараз у Москві відбувається перше засідання з розгляду апеляцій на продовження арешту. За інформацією адвоката Миколи Полозова, розглядатимуться скарги Володимира Терещенка, Сергія Попова, Богдана Головаша та Андрія Шевченка. Наступного тижня судитимуть решту членів екіпажу. Ще в середині січня їм продовжили термін запобіжного заходу до кінця квітня. Про подробиці засідання дивіться більше у нашому вечірньому випуску. Про течій Крим не варто питати у французів, бо вони скажуть, що російський. Все почалось із того, коли відоме французьке інформагентство AFP опублікувало карту із доданим дописом, хто повинен очолити Венесуелу. Якщо це питання залишалося відкритим, то окупований Росією півострів на мапі не був позначений як територія України. Наше посольство у Франції висловило своє обурення з цього приводу і вимагає негайно виправити ситуацію. В українському Дипвідомстві заявили, що чекають на адекватну відповідь. Втім, поки її немає, а карта й досі на сайті. Знову з ручкою в руках, не хотів говорити про себе та заявив, що його кинули як лоха. Віктор Янукович у Москві скликав чергову прес-конференцію, про що говорив, як коментував свій вирок та на кого образився цього разу, продовжить наша Ірина Кондрачук. Мене кинули як лоха. Ось так Янукович звернувся до лідерів ЄС, підписантів угод 2014 року про миротворення на Майдані. Каже, що якби ці домовленості були виконані, то не було б ані війни, ані анексії Криму. 21-го числа підписали соглашення зі мною, мирне соглашення. І 21-го числа вже вооружені молодчики захватили адміністрацію президента, кабінет міністрів, Верховну Раду України. А на наступний день європейські країни одобрили. Найтемніші сторінки в житті України. Промисловість втратила ринки збуту. Українці шукають роботу в інших країнах. Саме так Віктор Янукович описав останні 5 років життя українців. Екс-президент, засуджений Оболонським райсудом Києва, до 13 років позбавлення волі за державну зраду і пособництво у веденні агресивної війни проти України з боку Російської Федерації, назвав свій вирок незаконним. Приговор був всім понятно, написан під диктовку власті. И то давление, которое было на суд, оно было, конечно, беспрецедентное. Приговор не имеет абсолютно ничего общего с законом. У своїй промові Янукович не раз згадував і нинішнього очільника країни, і спільне минуле у Партії регіонів, і навіть бізнес. Федорович стверджує, за 5 років жодних обіцянок Порошенко не виконав. Ба більше, запевняє, що правдою на другий строк президентства Петро Олексійович не прийде. Он не только мне врал, он постоянно врал всем. Вот. Это его такая профессиональная привычка, я бы сказал. Без фальсификации выборов победить на этих выборах представителю власти, или я прямо скажу президенту Порошенко, невозможно. Також легітимний заявив, що нещодавно повернувся до Російської Федерації після лікування, однак місце, де проходив реабілітацію, не назвав. Він стверджує, що почуває себе вільно і може виїжджати з Росії у будь-яку країну світу. Я свободно передвигаюсь по території Росії, більше того, я не знаходжусь нігде, ні в яких банках даних Інтерпола і можу виїжджати в будь-яку країну світу. Никаких проблем у меня нет.
Янукович, як і у попередніх своїх прес-конференціях, звинуватив нинішню владу України в захопленні державного управління. Водночас звинуватив і представників країн ЄС та повністю заперечив свою провину в інкримінованих йому злочинах. Ірина Кондрачук, новини «Правда» тут. Осточертіло вибивати своє. Шахтарі Львівщини вкотре мітингували під стінами обласної адміністрації. Гірникам знову затримують заробітну плату, їм досі не виплатили заробленого за грудень. Проте це не єдина причина нинішнього протесту. Більше знають мої колеги. Червоноградські шахтарі вже не вперше мітингують під стінами облдержадміністрації. Цього разу їм не виплатили всієї заробітної плати ще за грудень. Самі розумієте, якби вам не дали зарплати, як би на вас впливало. Тобто без коштів, як би прожити далі. Невчасно виплачують нам зарплату. І хочуть створити національну вугільну компанію, тим самим просто закрити наші шахти. Зараз виплачено 57% за грудень. Та й те вже декілька місяців поспіль гірники отримують кровно зароблені невеличкими траншами – від 5 до 7% кожен. Скажіть, людина, получаючи 5% чи 7%, вона може щось собі купити? Якщо в школу треба дати, в дитсадок треба дати, щось купити їсти, а 5% – це зовсім нічого. Скільки це вже приблизно? Ну, якщо для роза 5% – це приблизно 600 гривень. Для прибиральниці – це гривень 50-60. Проте це не єдина причина пікету. Нині в Міністерстві енергетично-паливного комплексу планують створити єдине національне гірниче підприємство. Червоноградські шахтарі переконані, це знищить вугільну промисловість на Львівщині. Якщо шахта не видобуває вугілля з великою золою, вона на себе не заробляє, то при оцій національній вугільній компанії нам прийдеться що зробити? Закрити цю шахту. І в місті Червонограді от таких шахт, напевно, буде 4. Але вони з кожним разом будуть, наприклад, одна може прожити ще 2 роки, там 3 роки, 4, так приблизно, я говорю. І вони будуть закриті. Скажіть, куди 12 тисяч чоловік тоді? З мітингарями погоджується і Володимир Гірняк. На даний момент треба кошти на модернізацію, на компенсацію зарплати. Тобто апріорі ці кошти потрібні. І на даний момент в них виплачена частина зарплати за грудень. Тобто вже є заборгованість 2 місяці. Друга річ, з точки зору цієї вертикальної кампанії національної створеної, аналогічно є позиція адміністрації, є позиція, скажімо, наша, що це абсолютно не на часі, це неправильно. Натомість в облдержадміністрації запевняють, роблять усе можливе, аби змінити ситуацію. Проте процес фінансування червоноградських шахт курує міністерство. Відтак вдіяти щось місцеві чиновники не в силах. До слова, нині губернатор Львівщини поїхав до столиці, аби вирішити проблему з заробітною платою гірників. Поступило 15 мільйонів, поступило до вас. Поступило вчора 10 мільйонів, поступило до вас. І якщо 1 лютого ви говорили про 30%, сьогодні ми говоримо про 57% виплати заробітної плати. Сьогодні зранку, спілкуючись з Андрієм Вадимовичем Плюнгіним, керівником «Укрвуглепостачі», вони запевнили, що на обід чекає ще якусь суму коштів, і вони однозначно будуть переведені сюди. Після мітингу представники профспілки вирушили на закриту нараду з заступником губернатора Львівщини. Наразі гірникам пообіцяли до понеділка виплатити заборгованість із заробітної плати. Оксана Павлишин, Андрій Жовтанецький. Правда тут. Далі про те, як українські прикордонники знешкоджували ворогів на Азовському морі. Втім, на щастя, мова не про агресію держави-сусіда, а лише про навчання сил ООС. Тренування проходили як морські угрупування кораблів Держприкордонслужби, так і військово-морські сили України. З повітря їх прикривали літаками та вертольотами. Хлопці знешкодили судно-порушник, яке виконувало небезпечні маневри на великій швидкості та намагалося наблизитися до берега, аби там висадили розвідувально-диверсійна група. У Держприкордонслужбі та командуванні ООС кажуть, що із завданням наші військові впорались добре. Тепер залишається сподіватися, що застосовувати вміння не знадобиться. Зазначені сили і засоби відпрацювали тренування, вони були підняті за тривогою, отримали відповідне боєзавдання, оцінка із завданнями впорались, до виконання завдань за призначенням готові. Справу Супрун розглядатимуть у суді 11 лютого, повідомив про це Олександр Саєнко у соцмережі. Окружний адміністративний суд столиці розгляне клопотання про скасування заборони чиновниці реалізовувати повноваження міністра охорони здоров'я. Нагадаю, раніше нардеп Ігор Мосійчук подав позов до суду проти Супрун. Феміда його задовольнила. Такі рішення викликали хвилю обурень. Про підтримку очільниці міністерства заявив президент, а Кабмін подав клопотання про скасування вироку.
Виборчі перегони завдають значних збитків державній казні. Окрім звичних сценаріїв передвиборчої агітації, з'являються й нові методи, які не передбачені виборчим законодавством. Чи використовують кандидати державну казну для перемоги на виборах та які порушення вже відзначають МВС? Дивіться просто зараз в сюжеті наших журналістів. 2019 рік, коли ми станемо з вами свідками, на що ж саме йдуть наші сумлінно сплачені податки. Така можливість випадає українцям раз на 4 роки. Фінансування виборчої кампанії кожного кандидата у президенти має здійснюватися за кошт державного бюджету, частина якого – це наші з вами податки. Ми і так податки платимо за їхню роботу. Звичайно, негативно, але як же? Скільки вже можна? Чому ми маємо їм платити? Так. Нехай, якщо хочуть собі рекламу зробити, нехай платять свого кармана. Зрозуміло, що державної казни на всіх не вистачить, та й вести кампанію за незначні кошти означає пасти задніх у виборчій гонці. Аби забезпечити себе потужною фінансовою підтримкою, використовуються кошти з рахунків виборчого фонду кандидата або неофіційні джерела. Більшість, принаймні, серйозних кандидатів, окрім своїх офіційних фондів, на які вони офіційно фінансують різні форми публічної активності, є достатньо поширена практика існування різноманітних так званих чорнових фондів. Тобто грошей неофіційних, які, знову ж таки, неофіційно виділяються, неофіційно контролюються і неофіційно розподіляються. Саме таким чином фінансуються агітаційні мережі. Нагадаємо, що виборче законодавство забороняє оплату за роботу агітаторам від кандидатів у президенти. Їхня робота мусить виконуватися суто на волонтерських засадах. Але цей рік відзначається новою стратегією фінансового заохочення. Ми також звертаємо увагу на особливо креативні думки деяких штабів, які до нас доходять, що, мовляв, ми візьмемо і залучимо цих людей і в масовому порядку укладемо з ними трудові угоди, і на основі цих трудових угод вони будуть здійснювати агітацію. Проте політологи стверджують, що неможливо зафіксувати будь-який вплив на агітаторів, тому така заява буде діяти лише як попередження. Щодо використання бюджетних коштів для виборчої кампанії, українці можуть не перейматися, адже офіційні фонди відіграють дуже малу роль. Кошти, які виділяються державою, є неспівмірними до тих, які вимагає виборчий процес, тому успіх кандидата полягає у неофіційному інвестуванні. Марина Кирилюк, новини «Правда тут». Зеленський у лідерах, а рейтинг Тимошенко падає. Нові результати опитування оприлюднив соціологічний центр імені Михайла Драгоманова. Методом телефонного інтерв'ю було опитано близько 2000 респондентів по всій Україні. Про політичні вподобання громадян на старті виборчої кампанії дізнавайтесь просто зараз. Нове дослідження соціологічний центр імені Драгоманова проводив з 25 січня по 2 лютого. І як результат, Володимир Зеленський вибився у лідери за рейтингом. За нього планують проголосувати 18,2% опитаних. У свою чергу за діючого гаранта голосуватимуть понад 17% громадян. Наша соціологія на сьогоднішній день говорить про те, що в перший тур входить Зеленський і Порошенко. Причому довіра до цих двох лідерів виборчих перегонів стабільно зростає, а от підтримка Юлії Тимошенко дедалі зменшується. Утім, залишається певний відсоток виборців, які ще не визначилися зі своїм вибором. Досить накал високої виборчої агітації, да, і вже почалася активна фаза в цій боротьбі. Тобто люди визначаються. Що ближче буде дата виборів, тим відсоток людей, які не визначилися своїм вибором, буде зменшуватися. Це чудові тенденції. Окрім того, високі рейтинги мають Юрій Бойко, Анатолій Гриценко, Олег Ляшко та Андрій Садовий. Соціологи прогнозують також ймовірне падіння підтримки Зеленського, якщо кандидат буде зволікати з чіткими заявами щодо ключових політичних викликів. Ще не знаю, думаю. Порошенко – це ні, Юля – ні. Я б Зеленського, просто хоч весела людина. Однак, незалежно від своїх симпатій, більшість респондентів вважають, що найімовірнішими переможцями президентських виборів в Україні є Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Юлія Уланець, Михайло Дірба, новини «Правда тут».
Заборгували українцям зарплатні аж на 2 мільярди 600 мільйонів гривень. У порівнянні з минулим роком невиплачених кровно зароблених більше на майже 12%. Станом на початок цього року найбільше заборгованості на Сході. У лідерах антирейтингу Луганщина, Донеччина та Сумщина. А от найкраще роботодавці розраховуються у Чернівецькій, Закарпатській та Житомирській областях. Такі дані повідомили у Державній службі статистики України. Земельний скандал у передмісті столиці – в Боярці. Міський очільник Олександр Зарубін віддав земельну ділянку з комунальної власності під будівництво багатоповерхівки. Тим часом для ветеранів АТО не знайшлось жодного шматка землі, передбаченого законодавством. Ветерани бойових дій вкотре звернулись до керівництва міста з вимогою побудувати соціальне житло у Боярці. Чи почули їх, дізнавались наші журналісти. За 4 роки для ветеранів АТО з міста Боярки та інших пільгових категорій містян не знайшлось жодного клаптика землі, передбаченого законодавством. Тим часом, як ділянку комунальної власності у понад 3 гектари у центрі міста отримав в оренду на 49 років кум Олександра Зарубіна. Єдину у місті ділянку, де можна побудувати соціальне житло для ветеранів, медиків, вчителів та соціально незахищених категорій, мер Боярки віддає під комерційне будівництво. Ринкова вартість цієї землі близько 100 мільйонів гривень, на якій зможуть додатково заробити мільйони доларів. А відкати підуть у кишені мера та тих депутатів, хто підтримав незаконне рішення. Ошукані боярчани вкотре вирішили зустрітися з мером, щоб вирішити ситуацію із будівництвом соціального житла. Та схоже на те, що меру і справді не чхати на проблеми людей. Адже за 15 хвилин до запланованої зустрічі Олександр Зарубін просто накивав п'ятами. Спілкуватись з ветераном довелося й заступником міського голови, котрий розмові був не зовсім радий. Як ви бачите розвиток ситуації по наметовому містечку? 7-й місяць ми там стоїмо, з місцевої влади до нас ніхто не приходить, нас ніхто не чує. Як ви бачите розвиток? У міській раді запевняють, що нібито усіма силами намагаються вирішити проблему. За словами першого заступника мера, Боярська міськрада минулого року придумала програму, відповідно до якої проанонсувала виділення 2 мільйонів гривень на будівництво соцжитла. А інших 75% хотіли, аби виділили з районного бюджету. Боярка готова, декларація задекларована, готова виділити 2 мільйони до районної програми, яка б мала у пропорції 75 на 25, для того, щоб ми могли 75 частка району, 25 частка Боярки, щоб ми могли оці 6 мільйонів на один рік, на 19 рік ми просили. Скількох людей можна забезпечити житлом на 2 мільйони гривень, якщо вартість однієї з мінімальною площею у Боярці становить близько 500 тисяч гривень. Крім того, на сайті Боярської міськради ми не знайшли жодного рішення про виділення цих коштів. Є лише рішення про звернення до Києво-Святошинського району. А кошти на будівництво не передбачені ані в рішенні, ані в бюджеті на 2019 рік. Я декілька разів намагалася дістати рішення сесії щодо виділення цих коштів. Такого рішення в природі не існує. На сьогоднішній момент є єдині рішення, які мені надали в міській раді. Це рішення про звернення до Києво-Святошинської районної адміністрації щодо можливого розроблення цієї програми та можливого співфінансування. Самі жатовці про непогоджену з районом програму, якою нині спекулює для замилювання очей Боярська міськрада та особисто мер Зарубін, чули. Але переконані, що це ніщо інше, як пусті балачки та замилювання очей воїнам АТО та боярчанам. Не запитавши попередньої якоїсь домовленості, взагалі ніяких розмов не було з районом, і вони цим всім криють людям, атошникам, що от ми зробили меморандум і посилаємо в район, а тепер район нічого не дає. Як можна домовлятися з районом, не говорячи з ним? Та депутати Києво-Святошинської районної ради ще восени минулого року надіслали колективне звернення в міськраду Боярки. У ньому вони заявили, що готові забезпечити ветеранів АТО та соціально незахищені верстви населення квадратними метрами навіть без співфінансування з Боярського міського бюджету. Однак для реалізації цього потрібно, аби Боярка передала в оренду землю. Та Олександр Зарубін, незаконно віддавши землю своєму кумові, позбавив можливості звести соціальне житло для нужденних. Києво-Святошинська районна рада звертається до Боярської міської ради з приводу передачі у власність або надання в оренду створеному ветеранами кооперативу земельну ділянку під будівництво соціального житла. У цьому випадку районна рада розгляне можливість будівництва соціального житла за кошти районного бюджету для ветеранів бойових дій, освітян, лікарів та інших пільгових категорій громадян.
Однак реагувати на колективне звернення районних депутатів Олександр Зарубін навіть не поспішає. Як і з тим, щоб виділити землю пільговикам для будівництва соцжитла. Ми готові взяти участь у співфінансуванні. Ми задекларували, і ці кошти зарезервовано у міському бюджеті. Тож, допоки керівництво Києво-Святошинського району заявляє про готовність профінансувати будівництво соціального житла, міський менеджмент відмовляється відмінити кумівські рішення та повернути незаконно передану земельну ділянку громаді міста. Новини «Правда тут». А далі гучна та скандальна заява від Дональда Туска. Президент Європейської ради переконаний, що для прихильників Брекзиту у пеклі підготовлений спеціальний котел. Утім, політик вніс уточнення, мовляв, мова лише про тих, хто загітував Велику Британію до виходу з Євросоюзу без будь-якого плану дій. Це різке висловлювання прозвучало після переговорів з прем'єр-міністром Ірландії Лео Вараткаром. Однак Туск критики не злякався та продублював його у Твіттері. На президента Ради ЄС посипався шквал обурення. На Даунінг-стріт британські парламентарі звинуватили його в недоречності та гордовитості. Додам, до запланованого і дуже неоднозначного Брекзиту залишається менше 50 днів. І стало відомо, що міністри британського уряду хочуть процес виходу відтермінувати на 8 тижнів. Напередодні преса повідомила про таємну зустріч урядовців. А от Тереза Мей, як і раніше, за вихід із ЄС без відстрочок. Сьогодні прем'єр-міністр зустрінеться з президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером у Брюсселі. У Бельгії чиновники вкотре спробують домовитися. У нього вже є майже 10-річний термін за хабарі, корупцію та відмивання грошей. Утім, на думку місцевої Феміди, для гріхів колишнього президента Бразилії Лулу да Сілву цього замало. Відтак ще плюс 13 років до вироку. Так вирішило судді міста Курітіба. За ґратами екс-очільник Бразилії сидітиме за те, що допоміг двом будівельним компаніям виграти контракти з державною нафтовою організацією «Петробас». Ті ж взамін за послугу віддячили ремонтом у заміському будинку чиновника. Сам звинувачений від злочинів, як і раніше, відмовляється. Каже, кримінальна справа проти нього пов'язана з недопущенням на вибори у 2018 році. Додам, Лулу да Сілва має значну популярність серед частини населення. І за роки його президентства у 2003-2010 роках країна пережила економічне зростання. І ми розповіли вам ще не всі події, які сталися у світі. Більше дивіться просто зараз у огляді моїх колег. Біля південно-східного узбережжя Сполучених Штатів Америки в океані сталася аварія. Тут зіткнулись два кораблі військово-морських сил. Як повідомляється, вони зіткнулися кормами під час вантажних операцій. Збиток буде оцінений після повернення суден у порт. Командування ВМС США має намір провести розслідування інциденту. На щастя, постраждалих унаслідок зіткнення немає. Двоє росіян були затримані в Куала-Лумпур після численних скарг на їх виступ, у ході якого вони крутили на руках і підкидали у повітря свою 4-місячну доньку. Затримані повідомили, що вони прибули до столиці Малайзії з Таїланду, де вони також влаштовували подібні шоу. Затриманими виявились російські мандрівники Михайло Бондарук та Катерина Шихманова. Їм 28 і 27 років відповідно. За словами їх подруги, пара веде альтернативний спосіб життя і займається з донькою динамічною гімнастикою. Малайзійська поліція поки не завершила розслідування. За місцевими законами, батькам дитини загрожує покарання у вигляді штрафу у розмірі 20 тисяч малайзійських рінгіт, а це близько 300 тисяч російських рублів або ж тюремне ув'язнення терміном до 10 років. Південь Італії затопили сильні дощі, що не припиняються в Сицилії і Калабрії. Дороги у регіоні буквально перетворилися на річки. На туристичних курортах уздовж узбережжя Іонічного моря вода розмила ґрунт і викликала суви. Десятки авто зіткнулись з труднощами через погані погодні умови. Вибратися з грязьових пасток їм допомагають рятувальники. У регіоні оголошено підвищений рівень небезпеки – жовтий на Сицилії і найвищий – червоний – в Калабрії. Спеціальні служби намагаються осушити затоплену територію. Президент Косово Хашим Тачі заявив, що в разі, якщо невеликої корекції кордону між Республікою і Сербією буде досить для остаточного укладання мирної угоди між сторонами, для Косово це повинно бути прийнятним. Про це очільник республіки заявив на Раді з міжнародних відносин у Вашингтоні. Разом з тим Тачі назвав об'єкти на півночі Косово, у північній частині міста Косовська Мітровіця, а саме водосховище газіводи з електростанцією і гірничо-збагачувальний комбінат, стратегічними точками і підкреслив, що жертвувати ними – він не збирається.
На схід від Каїра у Єгипті добудовують нову державну столицю. Планується, що вже найближчим часом туди перейдуть усі урядові інституції і 5-6 мільйонів осіб. Той, хто бачив проект, називає нову столицю Єгипту другим Дубаєм. Також у місті планується побудувати найбільший у світі парк, у четверо більший, ніж Діснейленд, що у Каліфорнії. А на площі 90 тисяч квадратних метрів розташуються сонячні ферми, електростанції, які отримують енергію з сонячного випромінювання. До того ж, нова столиця буде пов'язана з Каїром залізничною мережею, а в лютому 2019 року тут повинен розпочати роботу новий аеропорт. Десятиденне святкування в Ірані країна відзначає 40-ту річницю ісламської революції, внаслідок якої був повалений шах і покладений край 2500-річній монархії. Річницю революції відзначає тут впродовж 10 днів, урочистості завершаться вже 11 лютого, в день, коли послідовники аятоли Рухоли Хомейні скинули монарха шаха Резу Пехлеві. Десятиденне святкування в Ірані. О пів на 10 ранку 1 лютого по всій країні пролунали сирени. Це точний час, коли 40 років тому в Тегерані сів літак на борту із аятола Рухола Хомейні. Лідер опозиції повернувся з Франції після 14 років вигнання, аби стати новим очільником Ірану. Та відразу відсторонив від влади помірного реформатора Шапура Бахтіара. І за його ж ініціативи згодом відбувся референдум про створення Ісламської республіки. Революція не обійшлася без жертв. Нині у стінах центральної в'язниці у столиці Ірану, де колись катували ув'язнених, тиша. Зараз тут музей, а про жахіття, що раніше тут відбувалось, зараз лише безшумно нагадують воскові манекени. Я чула, що там була в'язниця, де катували в'язнів, але я не знала, що катування могли бути такими болісними, як, наприклад, з пристроєм тортур з металевою кліткою. Я дізналась про це лише сьогодні. Бачила ще у кінофільмах про дореволюційні часи, але не уявляла, що це виглядає так. Революціонери мали підстави для протесту. Люди знали про такі місця і знали, що їхніх співгромадян катують. Вони знали, що багато хто з них може опинитися у такому місці, якщо ситуація продовжиться. Це і є причина, чому вони повстали. І хоча Іран святкує вже 40-ту річницю революції, ті, хто зазнав катувань з боку тодішньої поліції, страшної розвідувальної служби САВАК, все ще носять і видимі, і приховані шрами. Навіть сьогодні слідчі та правозахисні організації ООН стверджують, що катування в Ірані не припинилось і дотепер. Боротьба почалася тоді, коли з'явилися перші люди, і триватиме доти, доки ми будемо існувати. Тому я все ще революціонер, я не шкодую про те, що зробив, і сподіваюся, що це сприятиме тому, що наше майбутнє буде кращим. Від 1979-го і дотепер ісламський режим, створений Хомейні, все ж продовжує демонструвати стійкість, незважаючи на зовнішній тиск інших країн. Життя триває, а історія вічна. Іранські урочистості завершаться вже 11 лютого, у день, коли послідовники аятоли Рухоли Хомейні скинули монарха шаха Резу Пехлеві. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». Відомий своєю роботою «Богемна рапсодія» режисер Брайан Сінгер залишився без премії. Британська кіноакадемія виключила чоловіка із номінації «Бафта» через звинувачення у педофілії. Тут пояснюють, поведінка, яку приписують Сінгеру, абсолютно несумісна з цінностями академії. Цитую, «Бафта вважає, що кожен має право на успішну кар'єру в безпечному професійному робочому середовищі і буде продовжувати співпрацювати з кіно- і телеіндустрією для досягнення цієї мети. І якщо для режисера звинувачення у зґвалтуваннях неповнолітніх обійти не змогли, то саму стрічку вирішили не карати. І картина залишається серед претендентів на премію, додам. Церемонія вручення нагород відбудеться уже 10 лютого. Наш обідній випуск добіг кінця. Залишайтеся на «Правда» тут і вже о 20.30 на вас чекатиме у цій студії з інформаційними підсумками доби. На все добре!